сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів, якщо ви відкриєте цей сайт, він є в відкритому доступі, є інформація, яка достатньо повно відтворює те, що стосується цього питання. В оголошенні вказано, що конкурс об'явлено з урахуванням 600 прогнозованих вакантних посад суддів місцевого суду. В зв'язку з цим є питання, що таке прогнозовані посади? Ви знаєте, що у нас протягом останнього року кількість суддів в місцевих судах України зменшилася. В зв'язку з тим, що частина суддів в добровільному порядку написали заяви і вийшли в відставку, і в зв'язку з тим, що до того ще не всі вакантні посади були зайняті. Цей етап і ця процедура в цьому законі передбачає, я от спеціально підготувала витримку з цього закону, вона передбачає досить складну процедуру, яка проходить по етапам, які визначені в законі. Значить, зокрема, це є насправді 14 етапів, тобто це не так просто. І, наприклад, сьогодні ніхто не може сказати, кваліфікаційна комісія, що ми відголошуємо конкурс відразу на посаду судді такого-то суду, да, конкретного суду. А мова йде про формування так званого суддівського резерву. Інформацію про таке поняття, як суддівський резерв, ви теж можете знайти на сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Ви можете також побачити, що в цьому резерві він не є пустий. В цьому резерві станом на даний момент є 452 особи, які включені до цього резерву. Тобто це є ті особи, які раніше здали кваліфікаційний іспит, які пройшли навчання в Національній школі суддів і можуть претендувати на вакантні посади суддів, які є. Що стосується того, як і хто може претендувати на посаду судді? Ми розуміємо, що на даний момент кількість осіб, які можуть претендувати на зайняття цих посад, є великою. Це не є конкурс, як колись і стверджували, що це може бути конкурс виключно для помічників суддів. Це неправда. Насправді, це є загальний конкурс для всіх осіб, які відповідають кваліфікаційним вимогам, передбаченим законом і передбаченим Конституцією. Тобто це особи, які досягли 30 років, які мають вищу юридичну освіту, мають відповідний необхідний стаж роботи, є громадянами України, володіють вільно українською мовою і так далі. Да? Тобто ті, які відповідають всім кваліфікаційним вимогам. Що потрібно зробити особі, яка бажає претендувати на цю посаду, стати суддею? Перше – це відкрити сайт Вищої кваліфікаційної комісії суддів. На цьому сайті з верхньому є верхній такий один із, як це назвати, рубрика, да? Значить, на якій можна назвати, на яку, яка називається оголошення про реєстрацію, отак, реєстрація намірів стати суддею місцевого суду. Що таке реєстрація намірів? Значить, це означає, що ви заявляєте, що така-то особа з таким-то прізвищем, з такими-то даними хоче зареєструватися в якості претендента. Кваліфікаційна комісія визначила дуже короткий термін для такої реєстрації. Це, якщо конкурс був оголошений 3 числа, до 16 числа включно може бути здійснена така реєстрація. Це дуже проста процедура, яка займає реально хвилин 10. На даний момент в місцевих судах області це 11 місць. 11. Серед них це 5 місць, безпосередньо 5 таких місць, це в Ужгородському міськрайонному суді, Берегівському суді це одне місце у нас є, в Тячівському суді 2 місця, в Вершавському районному суді 2 місця і в Хуському районному суді одне місце. Оце те, що ми на даний момент маємо. Не виключено, що до моменту об'яви конкурсу взагалі ми будемо говорити про інші суди, якщо буде реалізований проект, пов'язаний з укрупненням місцевих судів.